Намасте всім добрим людям. Ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Chatayu. І сьогодні коротеньке відео для вас про те, як поставити на себе защиту на цілий день. Моє останнє відео подивилося багато людей, і я зрозуміла, що людей цікавить більше практична сторона. Теорія – це одне, а практика – це зовсім інше, бо практика дає нам результати. Але ж хотіла сказати, що без теорії практика, вона дуже така опасна навіть. Так що я буду робити і те, і те для вас, ділитися своїми познаннями. Ну, а сьогодні день практики. Так що, як ставити на себе защиту? Сьогодні ми будемо робити з водою. І все, що вам буде потрібно, це стакан води. Вода, вона несе інформацію, вона її зберігає, доносить. І якщо ми щось наговорюємо на воду, то ця інформація там зберігається. Молекули води, вони збираються в такі кластери великі, і якщо інформація високовібраційна, то ці кластери будуть робити такі дуже гармонічні орнаменти. Але якщо інформація не дуже гарна або опасна, то вона тоді буде такі некрасиві, як такі згустки. І це вже доказано було навіть і вченими, так що нічого нового ми не відкриваємо, але те, що робили наші бабусі, воно дуже практично і дуже легко приміняти в житті. Так що підготуємо стакан води і починаємо з нею працювати. І так, ви прокинулися вранці, зібралися йти на роботу, і перед тим, як вийти з дому, ви наливаєте стакан води собі. Бажано це, щоб вода була очищена. Може, якщо є у вас свята вода, трошки капніть туди і святої води. І перед тим, як щось робить, ви повинні сказати оце: Бог є один, є єдин, Він вічний, безкінечний та безгранічний. Бог проявляється через віру, надію та любов. І ще хотіла я вам сказати, що ми, коли виходимо додому просто так, без всякої защити, то ми натягуємо на себе вібрації інших людей. Це вже понятно усім. І мало де ви будете там ходити. Так от, защита така просто необхідна для нас. І ще хотіла сказати два слова про те, як ми притягуємо на себе ці біди також. По-перше, це самовпевненість чрезмірна. По-друге, це невиконання внутрішньої духовної чистоти. Це коли ми, наприклад, вживаємо алкоголь, куримо там наркотики, думаємо, завидуємо, злимося на когось, кажемо неправду, або маємо в голові негативні думки. Також ми робимо якісь дії, які йдуть не на користь нам або комусь. І все це ключі для того, щоб ми самі почали вібрируватися на низьких частотах, і тоді ми запускаємо в себе оцих злих лярв, духів і сили зла. Також починаємо. Коли ви взяли стакан води зранку, перед тим, як вийти за поріг, я вам дам декілька таких приказок, наговорів, які в мене давно є, я їх давно вже вживаю. І що вам треба робити, це отак просто покласти руку зверху на стакан, щоб звідсіля із середини руки оця енергія, вона буде йти туди на воду, і вона її буде форматувати під вас, під вашу защиту.
І так, я прочитаю вам, ну скільки в мене тут є, 5, а ви собі виберіть, яку вам більше по душі, або міняйте їх кожного дня різну, кажіть. Вони короткі. І так, перша. Як з гусака вода, як з гуски вода, так і з мене приносите своє ім'я, але не кажіть раба Божа. Оце точно не треба, бо ви діти Божі, ви не раби Божі. Наприклад, так і з мене дитя Боже Алла, так скажемо, стіче біда та худоба. Ну і амінь. Після цього ви кажете, і воду вам не повинно повний стакан, півстакана також буде достатньо, бо вам її випити треба за 3 глотка. І якщо у вас осталося трошки на дні, то ви пальчиком, оці три вони самодійні такі, ви просто макушку собі голови змочите. І це те, що вам треба зробити. Так, далі. Друга. Зі здоров'ям пішла, зі здоров'ям прийду. Це взагалі таке дуже унікальне. Ви, якщо, наприклад, вам треба вискакувати, там кудись ви біжите, запізнюєтесь, прямо на порогі, перед тим, як ви вийшли за поріг свого дому, ви сказали, зі здоров'ям пішла, зі здоров'ям прийду. Оце все. Амінь. І побігли собі. Далі. Третій. Вода водиця взята з криниці. Чиста, чарівна, лагідна, вільна. Вип'ю тебе, збережу себе. Ну і так само амінь, там і все те, що я вам сказала, за 3 глотка випили. Четвертий варіант. Вип'ю водиці. Вип'ю водиці з моєї криниці. З дому піду, щастя знайду. Та моє поверну. І так само після цього ви кажете амінь. І за 3 глотка випиваєте, і макушку собі голови трошки змочуєте. Ну і останнє, що я вам хотіла дати, це так, п'яте. Раз, два, тече вода, камінь точить, не людляка, але мене вона збереже. Оце таке. І якщо ви виходите, куди б ви не йшли, навіть якщо ви там за угол за хлібом вискочили, зараз такі бувають у нас часи, що все рівно треба розуміти, що всяке може бути, да? І зберегти себе – це дуже важливо. Тому робимо таку дію, і вона буде сприяти тому, що оця вода, яка знаходиться у вашому організмі на протягу цілого дня, вона буде внутрішня, буде создавати ту вібрацію защити, яка буде вас захищати від усього того, що вам буде зустрічатися на вашому шляху у цей день. Ось і все. Як бачите, дуже легка практика, і вона працює. Можете перевірити на собі. А я з вами прощаюся. До наступного відео. Хай вас Бог береже. Амінь.